Умерла Украина, ни слава, ни воля. Женам, братья украинцы, усмехнется доля. Сьогодні правий сектор зі зброєю в руках захищає наші землі, наш народ від російської окупації. Окупація очевидна. Сьогодні йде війна не тільки між Україною та Росією, а між цивілізаціями. Між однією цивілізацією, де будь-який конфлікт вирішується мирним шляхом і шляхом переговорів, і цивілізацією, де всі конфлікти вирішуються шляхом порушення законодавства. Україна сьогодні потребує допомоги. Ми звертаємося до Заходу і Сполучених Штатів Америки за те, щоб вони виконали свої обіцянки за Будапештським меморандумом, то надали нам усі види допомоги, дипломатичну допомогу, економічну та зброю. Це найголовніше для того, щоб зупинити нашого ворога. Якщо Росія почує смак безкарності, вона піде далі. І вже завтра російські солдати будуть крокувати Парижем, Німеччиною, іншими країнами Заходу. Ми сподіваємося на те, що ворога буде зупинено нашими спільними зусиллями. Слава Україні! Дорогі брати і сестри, хочу попросити до наступного слова пана Дмитра Ленчука. Dear American listeners, within the last week, I've been asked several times, why are you protesting? Why are you so passionate about Ukraine? We are here to demand an end to the Russian invasion of Ukraine. That's right. This includes Donetsk. Yes. This includes Luhansk. This includes Crimea. Yeah. Earlier this week, it became evident, as clear as day, that Russia has sent its regular troops to invade Ukraine. America, help us. Give us the chance for freedom and territorial integrity. We thank America for all it has done for us. But in such a battle, we need military support from America and from NATO. That's right. Not next week, not tomorrow, today, now. America help Ukraine! America help Ukraine! America help Ukraine! America! Fellow Americans and fellow Ukrainians, let's join together to keep peace in Europe and America and in Ukraine. For as long as Russia threatens Ukraine, Putin threatens the civilized order of the world. Putin is a killer! Putin is a killer! Putin is a killer! Putin is a killer! Ukraine belongs in NATO! Ukraine belongs in NATO! Ukraine belongs in NATO! Бою не відступай, Аленька, Зеленкою на полі подавай, Українські повстанці, бою не відступай. I want to tell you that Georgia is standing with you, and Georgia's troops will go in Ukraine to fight with Ukrainians. It's our time to stand with you, because you stood for us in 1991. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А зараз, дорогі брати і сестри, хочу попросити до слова референта зовнішніх зв'язків Українського Конгресового комітету Америки пані Роню Лозенську. Today we bow our heads and honor those who have fallen in the last several months defending Ukraine. From the Vesna Sotnia, to the soldiers, to the volunteers, to the women and children. We bow our heads, but we raise our fists, we raise our weapons, we raise our weapons, we raise our voices and say together, Russia out of Ukraine! Russia out of Ukraine! Russia out of Ukraine! Russia out of Ukraine! The battle is long, the battle is hard.
А зараз, дорогі брати і сестри, дозвольте представити Христину Демега. Демега від правого сектору. Сьогодні правий сектор зі зброєю в руках захищає наші землі, наш народ від російських окупантів. Ясніше? Окупація очевидна. Вчора порушив мирний договір. Сьогодні під Маріуполем вирішується доля всієї Європи. Якщо Росія почує смак безкарності, вона піде далі. І вже завтра Сполучені Штати і Захід можуть повторити помилку наших попередників, коли окупація Австрії та Чехословаччини не була зупинена. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Russians out of Ukraine! Відділ Українського Конгресового комітету Дружба Медиці у Нью-Йорку пані Іван Кусарець. Який нападає на нашу країну. Наші сусіди вже віддавна борються проти геноцидів, знищення їх культур. І з тим ми створили з нашими братами, грузинами, поляками, циркейшенс, кримськими татарами, балтицями, литовцями з Литвинії, солідарну організацію, американську, українську, європейську Solidarity Council. La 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 la!